укреплять тыл своих. «9 червня 1945 року наказом Сталіна були узаконені особисті репарації. Солдатам дозволялося взяти на батьківщину усі свої трофеї, які вони зможуть понести на собі по демобілізації. Це було логічним розширенням дії січневого наказу про організацію прийому і доставки посилок від військовослужбовців. Фронтовик Лев Копелєв згадував. Кожному солдату надавалося право посилати додому 1 або 2 8-кілограмові посилки на місяць. Офіцерам вдвічі більші і важчі. Це було прямим і недвозначним заохоченням мародерів, нацьковуванням на грабежі. Згадувати про це боляче, соромно і все ж необхідно. Для доставки посилок формувалися спеціальні військово-поштові ешелони. Для командного складу наказами в армії створювалися спеціальні склади безхазяйного майна. Яким чином воно перетворювалося на безхазяйне, архівні документи, звісно, не уточнюють. А простому солдату доводилось обходитись своїми силами. Головним місцем добування стали стихійні ринки. У завойованій країні навіть мізерного продуктового пайка переможця вистачало на придбання розкішної, за поняттям радянської людини, речі. Тому і везли спеціальні поїзди тисячі акордеонів, швейних машинок, шкіряних пальт або ось таких чудернацьких велосипедів. Цей знімок під заголовком «Радянський солдат відбирає у Німкені велосипед» обійшов майже усі світові видання. Хоча навряд чи солдат наважився б на таке у присутності стількох свідків. Очевидно, сторони просто не зійшлися у ціні. Втім, багато чого залишалося за кадром і відбувалося зовсім інакше, про що з гіркотою згадувала Аллен Польц. Вони брали все, що було в будинку. Їм навіть не спадало на думку, що це чуже. Росіяни жили в іншому світі. Вони не знали, що таке годинник. Гадаю, в усій країні майже не залишилося годинників. Це не можна виправдати, але можна зрозуміти. Становище сімей на батьківщині було катастрофічним. Тож за наручний німецький годинник сім'я могла прожити майже місяць. У тій ситуації минула війна була для багатьох моментом істини. Прадід одного з творців цього фільму привіз з Німеччини лише 2 шоколадки. І пояснив це просто. Чужого брати не можна. Він навіть не усвідомлював, що в цей момент перетворювався на смертельного ворога системи, яка спиралася на знамените ленінське «граби награбоване». За 4 роки війни постійне дихання смерті відродило в його душі призабуті вічні істини життя. Таких людей було на той час небагато, але з кожним ешелоном, що приходив до країни, їх більшало. Але навіть мільйони солдатських посилок і валіз не могли б умістити і 100-ї частки того, що вивозили із звільнених країн радянські генерали та їхні дружини. Навесні 1948 року буде заарештований колишній командувач сектору МВС у Берліні генерал-майор Сіднєв. На першому ж допиті він визнає. Я дійсно регулярно відправляв додому трофейне майно і усвідомлюю, що прихопив трохи зайвого. Зайве детально перерахував міністр держбезпеки Абакумов у секретній записці Сталіну. Втім, в донесенні згадувалася майже вся верхівка командування групи радянських військ у Німеччині. Та вражає навіть не мародерство генералів, а те, у який період життя країни це відбувалося. На квартирі генерала Сіднєва виявлено 1000 метрів вовняної і шовкової тканини, 405 пар жіночих панчіх, 78 пар взуття, 296 предметів одягу та іншого краму. Зі схованки дружини генерала Крюкова, співачки Русланової, вилучено кілька кілограмів діамантів, смарагдів, сапфірів, рубінів, сотні золотих і платинових виробів.
Кімнати дачі маршала Жукова перетворені на склад, де зберігається більше 100 унікальних гобеленів і картин класичного живопису, десятки коштовних порцелянових сервізів і срібних столових гарнітурів, сотні соболиних і мавп'ячих шкур. Сталін хоч і був вражений жіночими панчохами і мавпячими шкірками, але на розголос так і не наважився. Закінчиться все теж закономірно. Після смерті Сталіна Жуков допоможе Хрущову усунути Берію, стане міністром оборони і закриє справи усіх колишніх спільників. Їм навіть повернуть частину награбованого. Але це відбуватиметься влітку 53-го, а влітку 45-го головний мародер у буквальному сенсі на коні. укреплять стену